Припустімо, я хочу написати, зараз ми побачимо, що то за голова члена, чи вона хоча б наша. Ви набираєте написати, а після того голова члена, і якщо це студентка політехніки, то з'явиться її адреса, вказівка на групу і на інститут таким чином. Я зараз побачу. Головач – це Олена. Ми бачимо, що це є група ЕВ 2017 року, тобто це є третьокурсниця. І, в принципі, я можу в неї поцікавитися. Олено, що ви тут робите? Так?